Прогноз погоди на 9 каналі. Мене звати Яна Фокс. Розповім, що обіцяють нам синоптики на останній робочий день тижня. П'ятниця, 27 січня, буде для Дніпра морозною, місцями сніжною. Температурні показники трохи поповзуть вгору. Якщо вночі ще очікується до 16 градусів морозу, то в день стовпчики термометрів зафіксують вже звичні для останнього часу 5 градусів нижче нуля. Щоправда, через високу вологість повітря відчуватиме їх як мінус 10. Вітер стишиться, зміниться на західний. Швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск дуже високий. Протягом доби можливі незначні геомагнітні коливання. А гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистка вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Згідно прогнозу синоптиків, п'ятниця для міст області також буде хмарною, морозною та сніжною. У Марганці та Нікополі в темний час доби стовпчики термометрів зафіксують 13 нижче нуля. В світлий час доби – мінус 6, мінус 7. У Кривому Розі та Жовтих Водах нічна температура також становитиме мінус 13. В день тут тепліше – лише 4 градуси морозу, сніг. У Кам'янському, Новомосковську вночі стовпчики прогнозують 16 градусів нижче нуля, у Павлограді – мінус 14. В день температурні показники коливатимуться у межах 5-6 градусів нижче нуля. Мороз протримається щонайменше до наступної п'ятниці, кажуть синоптики. Зважайте на це, плануючи справи на найближчі дні. Ну а у мене все, і побачимось на 9-му.